Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні розглянемо важливий симптом бронхолегеневої патології, а також сучасні погляди на клінічний менеджмент. Кашель – це важливий симптом, який супроводжує різноманітний спектр як легеневих, так і позалегеневих захворювань. І незважаючи на успіхи, досягнуті в розумінні базової біології кашлю, це не призвело до значного удосконалення клінічного менеджменту. Головним викликом є розуміння неоднорідності розвитку і стійкості хронічного кашлю у різних пацієнтів. Проведено ряд досліджень, які привели до поняття так званого синдрому гіперчутливості до кашлю. Водночас гострий кашель – це найчастіша причина звернення хворого до лікаря первинної допомоги. Хронічний кашель турбує близько 10% населення земної кулі. І 2/3 пацієнтів зі скаргами на хронічний кашель становлять жінки, а вік найпоширеніший – це 50-60 років. У нас існують нормативні документи, які передбачають діагностичні та лікувальні заходи у пацієнтів. Так, це є уніфікований клінічний протокол первинної медичної допомоги, кашель у дорослих. Це є гострий кашель призначення протимікробних препаратів за 2018 рік. Це є клінічні настанови ЧЕС щодо діагностики і терапевтичної тактики при гострому кашлі в ході гострого бронхіту, а також ті документи, що стосуються хронічного обструктивного захворювання легень. Це уніфікований клінічний протокол, затверджений наказом України номер 555, а також адаптована клінічна настанова, заснована на доказах 2020 року про хронічне обструктивне захворювання легень, яка має рекомендаційний характер. Отже, кашель – це симптом, що може виявлятись при багатьох нозологіях. Причини кашлю є різноманітними – це і бронхолегенева патологія, це і прийом певних медикаментів, зокрема інгібіторів АПФ, бета-блокаторів, це і коріння, а зараз активно говорять про вплив електронних сигарет і вейпінгу. Це і аутоімунна патологія, і хвороби серцево-судинної системи, і алергічні захворювання. При цьому обсяг лабораторно-інструментальних обстежень повинен відповідати клінічному стану пацієнта, тривалості кашлю з урахуванням анкети оцінку кашлю та фізикальних даних. Коли ми говоримо про анатомічні взаємозв'язки нервових шляхів, залучених у виникнення кашлю, то існує 4 основних компоненти. Перше – це рецептори кашлю. Друге – це аферентні шляхи, які представлені гілками гортанних нервів та блукаючим нервом. Третє – це кашльовий центр кора головного мозку. І четверте – це еферентні шляхи, які координують реакцію м'язів, що призводять до кашлю. Існує репрезентативна схема головного і внутрішнього шляхів, що регулюють кашель, та патофізіологія посиленого кашльового рефлексу, де представлені зміни, починаючи від рецепторного апарату і закінчуючи взаємозв'язками кори головного мозку, стовбуру, діафрагми, міжреберних м'язів, м'язів гортані і живота, які в результаті представлені нам таким симптомом, як кашель. Класифікація кашлю. За тривалістю кашель буває гострий, підгострий і хронічний. Відповідно до 3 тижнів, від 3 до 8 і більше 8 тижнів. За характером мокротиння непродуктивний або сухий і продуктивний або вологий. За інтенсивністю покашлювання легкий і сильний, за тривалістю епізодичний короткочасний, приступоподібний постійний. Згідно з останніми рекомендаціями ІРС щодо менеджменту хронічного кашлю було виділено окремі фенотипи хронічного кашлю. Їх є 4 – це астматичний кашель, рефлюксний кашель, синдром постназального затікання або синдром кашлю з залученням верхніх дихальних шляхів і ятрогенний кашель. Основними причинами кашлю залежно від тривалості є гострий кашель – це інфекції верхніх дихальних шляхів, аспірація чужорідного тіла, захворювання лор органів,
загострення бронхіальної астми та ХОЗР. Підгострий кашель – це кашель після перенесеної інфекції, захворювання лор-органів або дебют хронічних захворювань легень. І хронічний кашель – це хронічні захворювання нижніх дихальних шляхів, це профпатологія, це новоутворення верхніх дихальних шляхів і легень, куріння, аномалії будови лор-органів, серцево-судинно-шлунково-кишкова патологія, прийом лікарських засобів, а також ятрогенні причини і гельмінтоз. Одною з причин гострого кашля є така патологія, як гострий бронхіт. Це гостре захворювання нижніх дихальних шляхів, що проявляється в основному кашлем з відходженням мокротиння або без нього тривалістю до 3 тижнів, без клінічних та рентгенологічних ознак пневмонії, які представлені в дужках, і відсутністю інших наявних симптомів. Це дані з клінічних настанов ЧЕС 2020 рік. І вказується на те, що тактика ведення хворих, яка повинна бути обов'язково індивідуальною, полягає в 2 підходах. Це діагностичний підхід, коли ми визначаємо доцільність проведення додаткових досліджень, є перелік зазначений, і терапевтична тактика, коли не використовують рутинно низку препаратів. Тобто ми маємо оцінити користь-ризик, ми маємо розуміти, що не завжди є потреба у призначенні антибактеріальних препаратів, мають бути чіткі показання до призначення бронхолітиків, протикашльових, інгаляційних або пероральних глюкокортикостероїдів. Тобто уникаємо так званої лікувальної поліпрагмазії. Кашель при захворюваннях нижніх дихальних шляхів. Зокрема, хронічне обструктивне захворювання легень. Чому пацієнти з ХОЗЛ кашляють? Перше – це наявність вираженого запального процесу дихальних шляхів. Друге – це скупчення слизу в результаті ексудації. Третє – це виражена асоціація ХОЗЛ з курінням. Четверте – збільшення частоти розвитку бронхоектазів вторинного генезу у даної категорії пацієнтів. Кашель при ХОЗЛ може бути маркером прогресуючого захворювання. Чутливість кашльового рефлексу у таких пацієнтів підвищена, порівняно із здоровими добровольцями. Дослідження, в яких фігурує кашель стосовно ХОЗЛ, зосереджувались в основному на якості життя під час кінцевої стадії захворювання, коли вже задишка стає домінуючою. Але існують роботи, які висвітлюють саме істотний вплив кашлю на різні аспекти життя пацієнтів із ХОЗЛ. І от робота, яка виконана представлена у 2019 році, це вплив кашлю та виділення харкотиня на різні сфери життя пацієнта, яка включає такі результати, як підвищену втому, безсоння, тривожність. В результаті це призводить до низького рівня фізичної активності, зниження самооцінки, депресивних змін, браку інтимності, погіршення соціального життя і зниження працездатності. У нас є уніфікований клінічний протокол первинної медичної допомоги «Кашель у дорослих» за 2015 рік, в якому є узагальнених 3 алгоритми. Перший алгоритм клінічного ведення дорослих пацієнтів з гострим кашлем. Ми на ньому зупинятись не будемо, тому що він представлений в нормативних документах. Другий – це алгоритм клінічного ведення пацієнтів з кашлем, що триває понад 14 днів. І тут треба виключати туберкульоз, коли ми проводимо обстеження мокротиння на кислотостійкі бактерії і рентгенологічне обстеження обов'язково. І алгоритм ведення клінічного ведення дорослих хворих з хронічним кашлем, він є дещо складний. Тут необхідність проведення спірографії з бронхореверсійною пробою, детальний анамнез, чи не приймає пацієнт інгібітори АПФ і можливе пробне лікування, яке оцінюємо через 14 днів. Крім того, ми маємо рекомендації по терапії у пацієнтів з гострим кашлем за 2019 рік НАЦ. Вони передбачають таких 5 основних пунктів, які вказують на доцільність призначення антибактеріальних препаратів,
етіологічне значення вірусної інфекції у розвитку гострого кашлю, особливості лікування у дітей віком до 5 років та у дорослих. І ефективний менеджмент гострого кашлю передбачає, безперечно, освіту і співпрацю з хворим, якому треба надати загальні поради і інформувати про тривалість перебігу, як контролювати симптоми, коли звертатись за медичною допомогою, якщо стан не покращується. І не варто пропонувати пацієнтам у разі гострого кашлю, який пов'язаний з інфекцією верхніх дихальних шляхів, пероральні чи інгаляційні бронходилататори або пероральні чи інгаляційні глюкокортикостероїди. Не пропонують антибактеріальні препарати для лікування гострого кашлю, пов'язаного з інфекцією верхніх дихальних шляхів. Треба розуміти, що застосування антибактеріальних препаратів не покращує загальний клінічний стан пацієнта, лише незначно впливає на тривалість клінічних проявів гострого бронхіту. В середньому визначено, що їх застосування скорочує прояви кашлю приблизно на 12 годин. І застосування може провокувати розвиток побічних ефектів. Особливо акцентують увагу на діареї і нудоті. І тут важливо зібрати правильно і вчасно антибактеріальний анамнез. Тобто, якщо пацієнт останні 3 місяці або 90 днів приймав будь-який антибактеріальний препарат повних 2 доби, то в цей період застосовувати антибактеріальний препарат з цієї групи не рекомендується. Для дорослих пацієнтів з гострим кашлем, спричиненим гострим бронхітом і виключеним клінічним діагнозом пневмонії з визначенням рівнем С-реактивного протеїну є умови, коли ми не призначаємо антибактеріальний препарат, коли відстрочено призначаємо і коли пропонуємо відразу антибактеріальну терапію. Для пацієнтів з гострим кашлем, які мають вкрай важкий стан, ми негайно пропонуємо антибактеріальну терапію, тому що можлива наявність ризику ускладнень, особливо тим хворим, які мають супутню патологію, особливо пацієнтам старше 65 років з 2 чи більше ускладненими станами або старше 80 років з 1 чи більше з наведених критерій. Для осіб з гострим кашлем, які мають підвищений ризик розвитку ускладнень, ми можемо розглянути можливість негайного чи відстроченого призначення антибактеріального препарату. Хворі з гострим кашлем повинні спостерігатися в динаміці для того, щоб виключити можливість альтернативних діагнозів і для того, щоб оцінити ефективність застосування антибактеріальних препаратів, якщо вони вже раніше були призначені, і ще раз наголошую, це залежить від правильності збору антибактеріального анамнезу. У нас існують також рекомендації Європейського респіраторного товариства з діагностики та лікування хронічного кашлю за 2020 рік. Зображена схема оцінки і ведення пацієнтів з хронічним кашлем, де акцентовано увагу на зборі анамнезу і фізикальному огляді, є початковий менеджмент, є подальша оцінка кашлю і дії в результаті поліпшення або відсутності жодних поліпшень, і є додаткова оцінка, перелік маніпуляцій діагностичних, які можна проводити, а також рутинне оцінювання окремо виділено. І існують низка питань, на які варто отримати відповідь. Питання перше: чи слід регулярно проводити комп'ютерну томографію грудної клітини хворим на хронічний кашель з нормальними даними рентгенограми грудної клітки? Відповідь: рекомендовано, щоб клініцисти не проводили рутинних КТ грудної клітини у пацієнтів із хронічним кашлем при нормальній рентгенографії грудної клітки. Для пацієнтів без чіткого діагнозу або при хронічному кашлю, який не піддається лікуванню супутніх захворювань, можливе проведення, і це, безумовно, дасть змогу виявити, зокрема, інтерстиціальне захворювання легень і розглянути подальшу доцільність і необхідність проведення фібробронхоскопії. Однак виникає питання, чи є ці незначні зміни на КТ причиною кашлю, чи наслідком основного захворювання, такого як, наприклад, періодична
аспірація стану скоріше, ніж захворювання. І існує занепокоєння щодо потенційного ризику розвитку ракових захворювань внаслідок опромінення при комп'ютерній томографії. Про це і тепер піднімають питання в зв'язку з сучасною епідемічною ситуацією і не завжди обґрунтованим призначенням даного дослідження. Питання друге. Чи слід використовувати ферум НО і рівень еозинофілів в крові для прогнозування реакцій на лікування кортикостероїдами і антилейкотрієновими препаратами саме при хронічному кашлі? Безумовно, потрібні неінвазивні методики, вони безпечні, практичні для виявлення і прогнозування протизапальних реакцій. У рандомізованих дослідженнях пацієнтів різними респіраторними станами рівень даних показників позитивно асоціювався з реакціями протизапальної терапії. Однак немає якісних доказів, які могли б використати як предиктори відповіді на лікування у пацієнтів саме з хронічним кашлем. Чи слід використовувати протиастматичні, протизапальні або бронходилатуючі препарати для лікування пацієнтів з хронічним кашлем? Рекомендують короткочасний трайл, так зване пробне лікування інгаляційними глюкокортикостероїдами впродовж 2-4 тижнів у дорослих пацієнтів з хронічним кашлем. Причому наявні дані засвідчують, що висока доза інгаляційних кортикостероїдів може бути ефективнішою, ніж схема дозування від низьких до помірних доз. І відповідь на лікування ми повинні отримати впродовж 2-4 тижнів. Якщо не буде відповіді на лікування, то воно припиняється. Водночас члени експертної групи були стурбовані тривалим надмірним використанням інгаляційних кортикостероїдів і деяким ризиком розвитку пневмонії у пацієнтів, які тривало використовували необґрунтовано. Також пропонується короткочасна терапія антилейкотрієновими препаратами у дорослих хворих із хронічним кашлем, особливо у тих, хто страждає на астматичний кашель. Тут мається на увазі пацієнти з кишлевим варіантом бронхіальної астми. І пам'ятаємо, що емпіричну терапію слід припинити, якщо через 4 тижні не отримали відповіді на лікування. Також пропонується короткочасна терапія інгаляційними глюкокортикостероїдами в комбінації з бронходилататорами тривалої дії для дорослих з хронічним кашлем та фіксованою обструкцією потоку повітря. Чи слід застосовувати антацидні препарати, а саме інгібітори протонної помпи, зокрема, для лікування пацієнтів з хронічним кашлем? Запропоновано, щоб клініцисти застосовували антацидні препарати тільки у тих пацієнтів, у яких є гастроентерологічні симптоми, зокрема, симптоми гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. Антациди не будуть корисними для поліпшення терапії, якщо у пацієнтів немає гастроентерологічних симптомів. Питання 5. Чи слід застосовувати препарати з прокінетичної активності, а саме інгібітори рефлюксу, прокінетики та макроліди з прокінетичною активністю для лікування пацієнтів з хронічним кашлем? Рекомендація така. В даний час недостатньо доказів, щоб рекомендувати рутинне застосування макролідної терапії при хронічному кашлі. Терапія макролідами може розглядатись при кашлі, при хронічному бронхіті, рефрактерному до іншої терапії з урахуванням місцевих рекомендацій щодо призначення антимікробних препаратів. Водночас в сучасній епідситуації застосування макролідів набуло надзвичайно великого об'єму, тому в даному випадку, напевно, це буде недоцільним. Сучасні дані підтверджують лише ефективність використання азитроміцину у пацієнтів з фенотипом хронічного бронхіту. Чи слід застосовувати нефармакологічну терапію, а саме терапію контролю кашлю для лікування пацієнтів з хронічним кашлем? Пропонується випробування терапії контролю кашлю у дорослих пацієнтів з хронічним кашлем. Багатокомпонентні фізіотерапевтичні, мовні та мовно-терапевтичні втручання можуть розглядатись для короткочасного поліпшення якості життя та зниження частоти кашлю у пацієнтів з рефрактерним хронічним кашлем або тих, хто бажає альтернативи медикаментозному лікуванню.
Пропонується випробування терапії контролю кашлю у дорослих пацієнтів із хронічним кашлем. Водночас треба зазначити, що це складне втручання, яке вимагає подальшого вивчення і визначення, які компоненти мають цінність. Таким чином, досвідчені практики повинні проводити фізіотерапію, спрямовану на кашель та логопедичне лікування. В даний час у багатьох країнах недостатньо кваліфікованих спеціалістів для терапії контролю кашлю. І дозвольте зробити висновки. Стратегія діагностики і лікування захворювань верхніх та нижніх дихальних шляхів передбачає мультидисциплінарний, комплексний та, що дуже важливо, персоніфікований підхід до пацієнта. Обсяг лабораторно-інструментальних обстежень має відповідати клінічному стану хворого, тривалості кашлю з урахуванням анамнезу та даних фізикального обстеження. Загострення хронічних захворювань нижніх дихальних шляхів потребують комплексного підходу з врахуванням фенотипу та раціонального призначення антибактеріальних препаратів, інгаляційних глюкокортикостероїдів, бронхолітичних, відхаркувальних препаратів, що зазначається в індивідуальному плані лікування кожного пацієнта. Я дякую вам за увагу і бажаю цінувати кожну хвилину життя, кожну мить життя, цінувати і дарувати своїм рідним, близьким увагу, любов і добро. Дякую.